історія, етнос, побут та, власне, культурне надбання рідного села Рокосово. Все це стало предметом нової книги, яку презентував відомий професор, академік та науковець Степан Поп. Сьогодні в Рокосові дійсно свято, тому що написання такої праці – це не одноденна справа. Мені довелося років більше 5 попрацювати в архівах і в Ужгородському архіві обласному, у філіалі Берегівському цього архіву, який зберігає документи більш часів попередніх років, коли Закарпаття було під юрисдикцією угорців. Це було досить багато століть, і там величезні архівні матеріали. У нашому обласному архіві в Ужгороді зберігаються матеріали вже радянської доби і української. Тут працювати легше, там працювати складніше, тому що тут вже більш підготовлені до роботи архівні матеріали. Я фізик, природничник, тепер останні 20 років переймаюся розвитком географічної освіти і науки в Закарпатті, бо не було до 2005 року факультету географічного. Я був його ініціатором і створив цей факультет. Ну і з того часу я переймаюся цими проблемами розвитку географічної освіти і науки. Те, що написано про село, це відноситься до історико-географії. А під тим кутом зору я і працював, і мені хотілося залишити в селі такий зріз опису цього славного села, який би був для майбутніх поколінь тим першим джерелом, з якого вони будуть далі опрацьовувати історію, тому що не можна за такий великий період, за який вже існує це село, по першим згадкам воно 1300 року, мало хто може похвалитися таким віком. Ця подія не залишила байдужими односельчан автора. В місцевому будинку культури зібралась численна громада. На презентацію ми дуже багато людей запросили і з Хуста, і з Рокосова, і з Вертепа. Переважно інтелігенція, яка дійсно, яку цікавить книга. Але я хочу сказати, що книжка, яку сьогодні ми презентуємо, про моє рідне Рокосово, під назвою «Рокосово – найдрівніше поселення над Тисою», є надзвичайно важливою подією не тільки в житті наших рокосівчан для нас, але й загалом для цілого Закарпаття. Великий пласт підняв Степан Степанович при написанні цієї книги. Бо практично книга, починаючи з перших спогадів про наше Рокосово, коли є про нього заявлено, з 1700 року, по сьогоднішній день є матеріали. Хочу відмітити, що у книжці є розділ про культуру, над яким працювали безпосередньо ми, працівники культури села. Великий ажіотаж. Презентація книги викликала і серед молоді, адже нове видання стане хорошим прикладним посібником для наукової роботи і студентів. Дізналася про презентацію від Степана Степановича. Він був керівник моєї дипломної роботи. Я також писала дипломну роботу по історії Рокосова від початку його заснування до сьогодення. І зараз буквально, скільки там, 5 років вже писав книгу Степан Степанович. І зараз він запросив нас подивитися, почитати. Я думаю, що Рокосово буде прикладом для Закарпатської області, для всіх сіл, щоб збирали таку інформацію і публікували книги. Як зауважив автор книги, для нього було важливо передати крізь призму часу унікальність рідної землі та рідного народу.